У холі театру збираються дітлахи та їхні батьки. Чекають початку спектаклю 25-річна Анастасія Гуляєва з 5-річним сином Іваном. Ми постійні глядачі, завжди відвідуємо театр, дуже подобається нам, завжди у захваті, рекомендуємо всім. Ролі виконує польський лялькар з 10-річним стажем, актор та режисер 35-річний Марчин Мажець із театру «Барнабі». Є спектакль «Конь». Є у виставі кінь, є у виставі лицар. У лицаря немає коня, у коня немає лицаря. І в кінці кінців вони знайдуть один одного. Це казка про кохання і про дружбу. Коню, так, коню, не згубила ще бош? Зараз. Ні, все є. Лицар, кінь, дракон, розбійники. Усього у виставі 8 ляльок, кожна зроблена з пап'є-маше. І що? Куля промовила. Послухала, і що повідомила? Єст конь. Єст конь, направде? Где? В стайні. Як в стайні? Нормально, там зазвичай знайдуть ще коні. Це лицар. У моїх персонажів немає імен. Тільки лицар, тільки кінь. Цей лицар спокійний дуже. Йому в житті не пощастило, у нього немає коня. У нього все важке, йому важко ходити. Але врешті-решт, я думаю, що все буде добре. До Миколаївського академічного обласного театру «Ляльок» Марчина Мажеця з вистави запросили в рамках акції «Театр світу дітям». Мета цієї акції – це познайомити дітей всього світу з різноманітними театрами різних країн. Це було започатковано ще у 2004 році. В рамках цієї акції в минулому році до нас завітали наші друзі з Мінського обласного театру «Ляльок Батлейка» на Миколаївщину, а ми відвідували Литву. Чому обрали саме цю виставу, розповіла Олена Антонова, керівниця літературно-драматургічної частини Миколаївського театру «Ляльок». Нам так здається, що наш глядач український зрозуміє цю казку, цю виставу. Дуже темпераментний актор, дуже така яскрава особистість, і він під час гри, під час вистави, він спілкується з глядачами. Він, якщо бачить, що, ну, можливо, десь не дуже розуміють, він зупиняється, він переходить на російську мову. Він допомагає, йде таке живе спілкування з глядачами. 11-річний Володимир Шеверов прийшов на виставу з батьком. Займається театральним мистецтвом. Ділиться враженнями від вистави. Спектакль дуже класний і захопливий. Мені він дуже сподобався. Тим, що там все, сценарій гарний, це як схоже на половину комедія, на половину пригодницький спектакль. Мені він дуже подобається та я рад, що прийшов його подивитися. Вистава «Лицар без коня» тривала 40 хвилин. Наступний спектакль, який покажуть в рамках акції «Театр світу дітям» – «Царівна жаба» від муніципального театру «Ляльок» Гугуце, Молдова. Світлана Кльосова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.